Гімнастика на дротах. У Луцьку на проспекті Соборності мешканців налякала жінка, яка висіла на лінії електропередач. Спершу вона залізла на електроопору, а потім зачепилася за дроти і зависла на них. Очевидці викликали на місце поліцію, рятувальників та швидку. Патрульні прибули на місце події та перекрили рух транспортних засобів. Також викликали Державну службу з надзвичайних ситуацій та карету екстреної медичної допомоги. Жінку благополучно вдалося спустити донизу, надалі медики її шпиталізували. Поки представники служб їхали, лучанка встигла забратися на висоту 2,5 метри. Вона кричала та видавала дивні звуки. Попередньо невідомо, чи була вона у стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Утім, за інформацією наших джерел, на психіатричному обліку 24-річна лучанка не перебувала. Наразі вона під пильним наглядом лікарів.